Добрий вечір. У прямому ефірі програма «Під абажуром», і я вас запрошую до нашого вечірнього спілкування. Час від часу ви на екрані будете бачити телефони. Будь ласка, спілкуйтеся разом з нами, ми будемо вам дуже за це вдячні. Днями наша землячка отримала премію, стала лауреатом Кабінету міністрів України за особливі досягнення молоді у розбудові України. Ну, що я вам скажу, взагалі-то вона активна. І вона не байдужа. Їй дійсно є справа і до людей, і до України. Сьогодні у мене в гостях громадська діячка, голова правління громадської організації «Теплорідних сердець», директор центру екскурсій, краєзнавства, туризму для учнівської молоді, ну і лауреат премії Кабінету міністрів Леся Стебло. Добрий вечір. Доброго вечора вам, шановна Лесечка, пані Наталя. Всім насамперед, звичайно, глядачам. Вітання. Вітання за те, що визнали вас. Вітання з нагородою. Якщо от все ж таки ми почнемо от самого початку, та, ну, як і хто захотів, щоб ви взяли участь власне, у цій премії? От хто вас висував і як це відбувалося? Ну, власне, ще раз доброго вечора усім. Я дійсно дякую вам за запрошення у студію. В першу чергу хочу подякувати колективу однодумців, колективу тих людей, які мене делегували і повірили в мене, повірили в сили наші спільні, тому що, ну, зрозуміло, брати участь у такому серйозному змаганні, скажімо так, це є певна відповідальність. Делегували мене мої однодумці, члени громадської організації, адже теплорідних, теплорідних сердець, сердець, так. Тому що саме завдяки отакій спільній роботі, завдяки такій підтримці, і відбулося те, що відбулося. Я дуже тим пишаюся, адже це визнання не тільки моєї роботи, а роботи всього колективу і роботи волонтерського руху Хмельницької області. Саме так хочу зазначити, тому що коли в мене була можливість виступити в Кабінеті міністрів, я сказала, що ми представляємо маленьку частину усього волонтерського загалу, не тільки Хмельницької області, всієї України. І, звичайно, в своєму виступі я подякувала усім небайдужим людям. І ще раз дякую своєму колективу, який в мене повірив, який мене підтримав. І ми змогли це зробити і показати, що на Хмельниччині теж є небайдужі люди, їх дуже багато. І я знаю, що наша Хмельницька область ніколи не пасла задніх. Ну і в цьому випадку так само ми всі разом змогли довести це. Лесь, я хочу вірити в те, що, ну, під час цієї зустрічі я так бачила вже по фото, що там був і міністр молоді і спорту, та, і там був прем'єр-міністр України, відповідно, Володимир Гройсман. І хочеться дуже вірити, що ви не просто дякували їм, та, і не просто усміхалися, а все ж таки оця молода еліта України щось говорила. Тому що ми живемо, ми бачимо, яка на сьогодні є країна. Чи готовий був прем'єр-міністр до такого діалогу, та, звичайно? Яким чином це відбувалось? Тому що мені це, наприклад, дуже цікаво. Ну, звичайно, що було дуже приємно, коли надали слово. І я була однією із найстарших учасниць. Адже ця премія передбачає участь саме молодих людей, які не досягли ще 35-річного віку. І саме одна із причин – це теж була взяти участь. Поки ще вік дозволяє. Коли мала можливість поспілкуватися і висловити думку не тільки свою, а й лауреатів премії Кабінету міністрів України, звичайно, наголосила на тому, що сьогодні молодь і громадськість є рушійною силою, і події останніх років, які в Україні відбуваються, це і Майдан, Революція Гідності, звичайно, те, що сьогодні відбувається на сході України, неоголошена російсько-українська війна. Молодь. І якщо студенти Майдан започаткували по суті, так? Саме так. І якщо сьогодні наша влада не зверне увагу на те, що молодь очікує кардинальних і рішучих дій, ми можемо мати дуже жахливі наслідки. І у своєму виступі наголосила також на тому, що потрібно робити
такі кроки, щоб молодь, здобувши освіту за кордоном навіть, мала бажання повертатися в Україну і працювати тут. І мати гідну заробітну плату, мати гідні умови для життя, для того, щоб будувати сім'ю, щоб розвивати нашу державу. Адже, власне, якщо ми сьогодні не будемо звертати увагу на молодіжну політику, ну і, власне, взагалі на розвиток країни, ми можемо втратити країну. Прем'єр-міністр і міністр молоді і спорту вас почули? Можливо, вони не сподівалися, що буде саме такі, що буде саме такі слова, але сьогодні треба речі називати своїми іменами. І я розумію, що важко, але мені здається, ви бачите, взагалі зміни почнуться тільки тоді, коли будемо говорити правду. Коли ми будемо говорити правду. Можливо, десь і трошечки було лячно, але ви знаєте, напевно, життя мене так навчило, і батьки так виховали. І сьогодення вимагає все-таки говорити правду. І я з величезною відповідальністю і все-таки з очікуванням того, що мене почують і почують нас усіх, сказала те, що думаю, і те, що мене болить, і те, що болить не тільки мене, і нас усіх. Ця премія має грошову винагороду, персональну грошову винагороду, 50 тисяч, ну там податки, звичайно, там десь 10 тисяч, напевно, та відходить. І проводимо зараз урок математики, десь 40 тисяч. Звичайно, людей, які знають про те, що ви отримали таку премію, їх цікавить, що ж далі, та? Чи замислили, чи думали ви вже про те, що буде далі з цими грошами? Ну, звичайно, коли писалася ця робота і подавалися відповідні всі документи, я мала цільово вже мету, я мріяла втілити один із проєктів, які в мене є, і їх багато, але один із таких найпотужніших проєктів – це, в першу чергу, встановити пам'ятний знак у селі Немиринці Городоцького району Хмельницької області, звідки я родом, про місце загибелі воїнів УПА. Ну, знаєте, по-іншому в нас в селі казали «хлопці з лісу». Давно вже говорять, але ніхто не наважувався, ну, якось от не складалося. В 2001 році ми разом з моїм дідусем, з бабусею, тобто вся наша родина, ми поставили на тому місці загибелі хрест. Поставили хрест саморобний. Так, саморобний, своїми силами освятили, запросили священника. Але у мого дідуся і в мене є така мрія, щоб поставити пам'ятний знак, облагородити це місце, і щоб про це місце знали не тільки односельчани, жителі області, а облагородити, укультурити, і, звичайно, щоб воно залишилося в історії. У нас є свідчення вашого дідуся, власне, про ці події, про з вуст очевидців. І я би хотіла, щоб і наші глядачі зараз теж почули. Давайте послухаємо дідуся Лесі Стебло. Шли село, партизани. За словами очевидців, через те, що мені було якраз в той час 7 років, в 44-му році, немиринці ще були окуповані, а вже Гвардійськ, вже в школі діяв польовий госпіталь. І люди якраз стали раненько, стало розвиднятися, дивиться, що йде на село колона людей. Люди повибігали, а там один чоловік в армії служив і мав бінокль. Взяв і став дивитися, що за люди. Дивиться, на касках зірки, значить, йдуть радянські солдати. Ну, люди повибігали, і якраз от на тому місці стирта стояла. Вони дійшли до тої стирти, і коло тої стирти стали смикати солому і полягали. Через те, хто його знає, багато, ну, йшли ночами, все. І через півгодини з тієї сторони вийшов танк. Ну, не видно. І два вистріли зробив по тій стирті. І стирта загорілася, стала горіти. І вони, ну, хто... Багато в ту сторону порозбігалися солдати. І на тому місці було 18 у того вбитих. А що в стирті згоріли, ніхто не знає скільки погоріли в стирті. Ну, але пройшов час,
через скільки? Через 5 день вже прийшла радянська армія. Ну то все вважали, що то радянські солдати. Прийшла радянська армія, і ніхто і не ховав, ніхто уваги не звертав, що тут лежать вбиті. Ну то не радянські, а то були упівці. Похідна група. Ну, в них була мета дойти в Турченецький ліс, і там мали зустрітися ще ті похідні групи. Ну так ті діди розказували, ну, змучулинець. А люди, ну от по нинішній день, і ще в страху, він боїться сказати. Ну, що то УПА. Україна повстала, ти лети наша пісня за небо край. Тут зараз Леся розхвилювалася, я розхвилювалася. Лесь, це був ваш дідусь, та? І просто видно, як він переживає, як він про це думає. І оце ваше теж хвилювання, і ці ваші сльози, які зараз є, і те, що ви хочете дійсно там поставити пам'ятний знак, це просто заслуговує шани і заслуговує бажання допомогти у чомусь, хоча б такою програмою. От. Дідусь казав, що це були упівці. Так? Так. Хоча довгий час сумнівалися, вони не вони. Дідусь, я слухала, бо саме свідчення там значно довше. Дідусь казав про те, що одяг в них був зовсім інший, та достатньо такий коштовний, ну хороший одяг. Добротний, можна добротний, так сказати. Та. Угу. От, і казав про те, що і хрести були в них, та, так. Хрестики були. От, і, довге волосся, і також, що ще стало свідченням, те, що я не знаю, чи було це в репортажі, але я скільки себе пам'ятаю, дідусь нам розказував, і в нас у сусідстві жила подружжя, де чоловік був політичний в'язень. І, звичайно, ви ж розумієте, про це не можна було говорити вслух, але один з цих хлопців залишився живий. І коли його виходили, його таємно перевезли до Сатанова. Ну, ми ж всі розуміємо, що до Збруча, тому що йому треба було потрібно було йти. Вони його взяли, він вцілів після того розстрілу. Так, він вцілів, це один єдиний. Але, на жаль, ми не маємо ні прізвища, ми давали запити. Але я думаю, що якщо так склалося життя, і сьогодні ми дійсно на всю область говоримо про це, і знайшлась можливість все-таки втілення мрії вашого дідуся. Так, мого дідуся. І я розумію, що ми ще дуже маємо багато таких місць, де ми не знаємо, де поховані чиїсь діди, сини, батьки. І я вважаю це особистою справою і справою кожного молодого патріота, українця, який хоче змінити нашу країну. І дуже хочеться вірити в те, що у нас буде історія, яка не буде перекручена. І хочеться поставити пам'ятний знак в пам'ять про тих, хто дійсно вболівав за свою землю і хто хотів процвітання і гарної долі. І дуже хочеться, щоб дідусь це побачив. Дуже хочеться. Я сподіваюся, що ми всі разом, той колектив однодумців, і хто захоче підтримати, долучиться. І навесні ми маємо, ми вже, слава Богу, нам вдалося ще попередньо. Я не знала, де знайдуться кошти. От бачите, все так склалося, і я дуже тому тішуся. Ми вже попередньо знайшли можливість і невеличку ділянку землі офіційно вже оформили, закону так, оформили саме для цього місця. І вже, я думаю, що у нас не буде ніякого супротиву з боку ніяких владних кабінетів, тому що колись це було дуже важко. Коли я ще була студенткою, ми дійсно хотіли це офіційно все зробити, але вже бачите, ми просто поставили своїми силами, і орендатор, на полі якого знаходиться цей хрест, він не був проти, ми освятили, і я думаю, що ця гарна справа буде продовжена. Допомагає. Дякую. Дякую. Поки пам'ять жива, доки живе народ. Так? З вами погоджуюсь цілком. Ну, Лесь, я знаю, що ваше життя поділилося от на такі частини до Майдану і після, до війни на Сході і після. Ви, мені здається, десь у вересні 2014 року вперше поїхали в зону АТО. Так? Так. Так. Думали, що це буде раз-два. На сьогодні ми вже маємо 40 поїздок, може більше, я не знаю. Трошечки більше, але це не важливо. Що знову ж таки примушує вас їхати знову і знову? Хоча ви самі називаєте цей період вашого життя найдраматичнішим.
найяскравішим і водночас найдраматичнішим. Ви знаєте, скажу, чому найдраматичнішим, тому що дуже важко усвідомлювати те, що Україна сьогодні живе у двох паралельних світах. Тому що для одних війна продовжується, війна є, а для інших, на жаль, війни і навіть і не, війна навіть і не розпочиналась. Тобто, хто говорить, називає, це не моя, не моя, це не моя війна. Війна, хай, я... хай воюють там депутати, президенти і можновладці, там, ну, то, що багато різних речей говорять. Ви знаєте, напевно, мене зрозуміє той, в кого хтось з родини був, ну, по-різному називають, зона АТО на війні, ну, ми це називаємо війна, тому що це дійсно неоголошена російсько-українська війна. Мене зрозуміють ті, хто небайдужий, хто весь цей час, незважаючи на такі важкі часи, які ми сьогодні маємо, і не покладає рук все рівно, полишає всі справи і допомагає тим, ваш хто цього потребує. Служив в АТО, так? Так, так. І моя перша поїздка була саме, коли він був у відпустці, ми їздили разом з ним. І це дуже величезний колектив однодумців, і різні громадські організації, різні волонтери. Це друзі, які вже стали не те, що однодумцями, це вже, ну, це, знаєте, це вже побратими, це вже брати і сестри по духу. По-іншому це не назвеш. Драматичніший цей період ще й тому, що дуже важко втрачати тих, кого ти зустрічаєш, з ким ти спілкуєшся, хто в тебе є на світлинах, а вже ти переглядаєш, а цих людей немає. На жаль, це є наслідки війни, і війна нікому добро не приносила. Дуже важко усвідомлювати те, що приїжджаючи в той чи інший будинок, ти бачиш, що немає тих людей, які тут жили, працювали, тому що не всі на сході України сепаратисти. Багато людей покинули свої домівки. Так, вони не зуміли їх відстояти, вони не зуміли сконсолідувати всі сили і відстояти свою землю, і дати відсіч. Але є розуміння того, що сьогодні не тільки є зовнішній ворог, і внутрішній ворог є. І сьогодні в нас, на жаль, на Хмельниччині зустрічаються такі випадки. Дуже важко, коли люди говорять про те, що це не наша війна, ми її не починали. Я її теж не розпочинала. Я теж хочу миру для своєї країни. Але я розумію, що там чекають нас і чекають на нашу звісточку, на наш телефонний дзвінок. Звичайно, сьогодні вже не така потреба. Ну, будемо речі називати своїми іменами. Щоб вони знали, що ми з ними. Так. І вони сьогодні чекають просто теплого слова і тих гостинців, які готують. Це шалена кількість людей. Якщо я навіть сьогодні почну перераховувати, я не зумію усіх перерахувати. А що це була за історія з вцілілими іконками і автомобіль? Щось ви мені розповідали? От я хочу, щоб і глядач наш почув. Це зараз на екрані бачите фотосвітлини, це з Побєди, уціліллі іконки і свята вода з молитовного намету, який був знищений російськими окупантами. Це в 2014 році, коли наші хлопці з 8-го полку спецпризначення, це моя перша поїздка, і це дійсно для мене знакова була поїздка, тому що коли ми поїхали туди, і я подивилась на це згарище, це дуже було для мене страшно і для жінки, для молодої жінки, яка ніколи не бачила і не знала, і не хотіла знати, побачити таке, це дуже було важко. Так? Ну, це декілька днів після обстрілу, коли, знаєте, чоловіки розглядали там, де стояли їхні намети, де стояли їхні палатки. Я помітила кубку, згарище. Коли ближче підійшла, я подивилася, що це ікони, що це свічки, що це обличчя, лик Ісуса Христа, який знизу іконки сплавився, а лик залишився. Ви знаєте, мене це так вразило, я коли навіть військових покликала, вони спочатку не повірили, а потім хлопці перехрестилися. Саме цікаве те, що в молитовному наметі були різні іконки, різні хрестики, це і католицький ружанець, і видно було, що були в молитовному наметі і греко-католики, і православні. Ось і де різні об'єдналися, слухайте. І, так, і там об'єдналися. Конфесії. Але знаєте, що було дуже для мене, от вразило мене, і дуже для мене було, ну, я навіть не знаю, як це слово назвати, дивно і розуміння того, що Бог бачить і Бог
сподівається, що ми все-таки отямимося, людство отямиться від того, що відбувається сьогодні, від того, що стільки зла, стільки ненависті. Свята вода не давала згоріти цим іконкам. Так, зрозуміло, можна це пояснити з фізичної точки зору, тому що вода текла, плавилася, і вони не згоріли. Але розумієте, обійшовши весь табір, я не знайшла жодної пляшки води, тому що згоріло все – зброя, машини, бронетехніка, ну все, розумієте, бронежилети, пістолети. А це лишилося, і мене це дуже вразило. Говорити про такі чудотворні абсолютно речі. Я частину цих речей разом зі своїми колегами віддала в обласний краєзнавчий музей. І я думаю, що всі бажаючі зможуть з цим ознайомитись. Частину іконок роздала тим людям, які допомагали нам першу поїздку цю збирати. Ну і дуже, дуже звичайно, дякую всім, хто і досі долучається, і хто вірить в те, що все в нас буде добре. А саме основне – це віра в те. Віра і... Лечко, у нас є дзвінок, давайте ми його послухаємо. Так, добрий вечір. Добрий вечір. Доброго вечора. Хто ви представитесь? Я хотіла трошки змінити тему розмови. Можливо, Леся Стебло дасть мені в житті деякі життєві орієнтири. Справа в тому, що я займаюся психіатрією, психологією, і торкається така тема, що змінити на Україні. Ви знаєте, я б хотіла лікувати психічні хвороби на Україні, добитися у цьому якихось успіхів. І що мені Леся Степло по цьому порадила? А як вас Дякую, звати? До побачення. Скажіть, будь ласка, як вас звати? Юля. Юля. Юлія. Да, пані Юля. Я мрію взагалі по психічну хворобу виколікувати, як шизофренія. Пані Юля, я дякую вам за телефонний дзвінок. Я так розумію, що пані Юля хоче практикувати. Так, да, вона хоче практикувати, і от як в Україні от вона може лікувати. Я думаю, що вона може застосувати свої вміння і здібності, навіть допомагаючи хлопцям, які пережили війну. У нас є багато волонтерських центрів, у нас багато є людей, які допомагають і здійснюють. Я думаю, що якщо психологи, пані Юля так знайде можливість зустрітися з Лесею, так, от, то і навіть і в громадській організації, і в Лесі Стебло, і в центрі, де з дітками ви працюєте, я гадаю, що ваші знання, якщо вони так дійсно професійні, вони знадобляться однозначно. Можете з задоволенням приєднайтесь до мене в соціальних мережах, на сторінці Facebook, і я думаю, що ми детальніше з вами поспілкуємося, і буду рада змогти вам надати консультацію і допомогу. Лесь, ви після Майдану, ви працювали заступником голови обласної державної адміністрації, так? Так. Ви були в політиці, на сьогодні я знаю, що ви ні в якій партії. Безпартійна. Безпартійна. Та, але не аполітична. Чи збираєтеся повертатися все ж таки от саме на таку ниву? Ну, звичайно, скажу відверто, що я відчуваю за собою потенціал і я знаю і впевнена в тому, що багато ще буде хороших і гарних зроблено справ. Незважаючи ні на які перипетії, я сильна людина, я вмію досягати того, чого я хочу і які я цілі ставлю. В політиці ми вас побачимо, я так думаю. Я думаю, що так, але всьому свій час. Ви знаєте, напевно, що зараз не той день і не той період, але однозначно я розумію те, що я соціально і громадсько активна людина, і це найважливіше. Я людина команди, і якщо я відчую і побачу, що це є колектив і команда, яка мені близька по духу, які думають так, як я, і хочуть так діяти, як я. Я думаю, що це не виключений варіант. Але ви можете розглядати таку свою можливість. Команду. Ну, на все воля Божа, відверто вам скажу. І те, що я мала можливість працювати в обласній державній адміністрації, я вважаю, що це дуже цікавий досвід, дуже важливий для мене досвід. Я набагато стала досвідченіша, для себе з'ясувала і побачила, як люди можуть діяти в тих чи інших ситуаціях. Це не простий був період, адже ми розуміємо, що це було зразу після Майдану. Але я жодного дня не пошкодувала, що я мала можливість працювати на такій посаді. І сподіваюся, що от скільки мені вистачало сил і що вдалося зробити,
я думаю, що це змогла втілити в життя. Звичайно, багато ще цікавих проєктів попереду було. І мені дуже приємно, що досі люди телефонують, радяться, цікавляться, рахуються з моєю думкою, питають поради. Це важливо, розумієте? Напевно, кожна людина має усвідомлювати. Ви знаєте, не місце красить людину, людина місце. Олечка, я вам дуже дякую за цю вечірню зустріч, за цю розмову, за цю вашу зворушливість і за те, що ви дійсно небайдужа і хочете щось зробити і для людей, і для України. Дякую вам. Спасибі вам велике, спасибі глядачам. Ви дивились програму «Під абажуром», ми з вами обов'язково ще побачимося. Побажати хочу теплоти у тих рідних сердець, які біля вас. До побачення. Ще побачимось. До побачення. Що там ваша дівчатка? Ваша дівчатка твоя? Що дуже важко. Дуже важко. Що ви ще не можете?